Хочеш миру? Готуйся до війни. На жаль, почасти, аби отримати визнання, творцю треба залишити цей світ. Згадаємо хоча б ціни на полотна імпресіоністів. Американець Джон Мозес Браунінг, навпаки, ще за життя отримав і морального, і матеріального визнання своїх талантів. Проте один з творів майстра почали випускати лише через 10 років після його кончини. Чи варто говорити, яким тріумфальним було крокування цього пістолета по табелям належності Збройних сил різних країн світу? Браунінг High Power – черговий об'єкт нашого історичного дослідження. Великий американець разом із своїм співвітчизником Хайремом Максимом став справжнім громадянином світу за допомогою своїх творів. Сталося це перед Першою світовою війною. 1912 року американська фірма Кольт та бельгійська Фабрік Національ фактично поділили світ на сфери впливу для розповсюдження пістолетів Браунінга. Американці забрали собі Північну Америку, Індію, Велику Британію та Ірландію. Бельгійці контролювали континентальну Європу. Решта земної кулі визнавалися цією угодою зоною вільної конкуренції. Після Першої світової країни-переможниці, зокрема Франція, кинулися переозброюватися. І це не могло не надихати виробників зброї. У 22-23 роках Браунінг разом з Фабрік Національ запропонував французам розвинений варіант свого Кольта 1911 з ударниковим ударно-спусковим механізмом, фіксованим стволом та пристібною кобурою. 1924-го вже з курковим ударно-спусковим механізмом та стволом, що рухався. Але чи варто говорити, якими патріотами є усі громадяни Франції? Тож за кілька років конкурсного відбору бельгійсько-американський пістолет так і не переміг. Дідьє Сев – ще одна особа, без якої Хайпауер не побачив би світ. Його вважають європейським учнем Браунінга та нащадком таланту майстра. Посідаючи у різні роки провідні посади на Фабрік Національ, він очолював колектив, який доводив пістолет до серії. 26 листопада 1926 року Джон Мозес Браунінг помер, не дочекавшись, бодай, патенту на свій новий європейський пістолет. Проте його справу вже продовжувала ціла плеяда інженерів з Фабрік Національ. Відомо, що патент на прототип номер 100 цієї моделі був отриманий лише у лютому 1927 року. Дідьє Сев, на то время директор фабрики, достаточно проявил свою дальновидность и в плане как маркетинговом, так и в плане перспектив видения оружия, именно армейского пистолета. Он предложил увеличить емкость магазина, сделать его с двухрядным расположением и отказаться от ударникового типа, перейти на курок, потому как курок, взведен он или нет, сразу же был виден, что немаловажно для армейского пистолета. Гранд Пюсан – високоефективний пістолет. Такою була неофіційна назва зразка. У довільному перекладі англійською – High Power. Саме англомовний варіант став найбільш поширеним і зрештою транскодувався у власну назву моделі. Помимо пістолета з звичайним постійним прицелом, був розроблений пістолет з переменним прицелом приставним прикладом. Основное отличие заключалось именно в наличии прицела, рассчитанного на стрельбу на 500 метров. Был вариант и с планкой на 1000 метров, но надо удивиться оптимизму разработчиков, потому как баллистика
9-мм патрона, ну, не позволяет вести точную стрельбу на такое расстояние. Мушка уставилась на ласточкин хвост для того, чтобы можно было провести точную пристрелку. Невдачі, подібні французькому конкурсові, могли зламати будь-кого, але не Сева. У цілому, під його керівництвом протягом 14 років, з 1922 по 36, було виготовлено 12 варіантів хай-пауера. 11 з них так і не трапили у масове виробництво чи продаж. Ісходя із требувань к современним пістолетам, це, звісно, відсутствие самовзвода. На цьому пістолеті самовзвода нет. Поэтому, скажем, в качестве как полицейского оружия, постоянно готового к бою, он современным требованиям не отвечает. И прицельное приспособление, но прицельное приспособление, опять, с точки зрения современных, они недостаточно выразительны, потому как он был сконструирован по требованиям и, скажем, веяниям того времени, 30-х годов. І лише 1934 року Фабрік Національ вдалося прилаштувати свій виріб у бельгійську армію. Вона підтримувала вітчизняного виробника до травня 1940 року. Потім було вже не до того. На країну напала сусідня Німеччина. Згідно з даними довоєнного випуску, Фабрік Національ встигла випустити близько 56 тисяч 500 одиниць. Це з урахуванням потреб армій Естонії, Латвії, Литви, Румунії, Китаю та Перу. Ці країни до Другої світової активно закуповували хай-пауери. Взагалі за всю експлуатацію пістолета к нему пред'являлись, ну, таких дві претензії основних. Це жорсткий спуск і ще одна річ – це закусування кожи курком в задньому положенні. Судячи з серійних номерів наших двох пістолетів, можна зробити висновок, що перший 100% належить до естонської партії. Інший – до німецького періоду, коли Фабрік Національ працювала на Німеччину. Сзади был расположен паз, в который устанавливался приклад. Приклад представлял собой обычную доску, достаточно такую, в общем, тонкую. Вставлялся и фиксировался. Напоминала защелка приклада очень маузеровскую. Если мы поставим их рядом. Маузеровская кобура, браунинговская кобура. Ширина. Направляющий. Если мы поставим на хай-пауэр, он ставится, но болтается, потому что разной ширины вот этот паз. Вообще, использование приставного приклада на хай-пауэре для браунинга не новинка. Еще на модели 1903 года использовалась кобура-приклад, подобная той, что использовалась на маузере К-96. Но само устройство фиксации такого пистолета в кобуре в корне отличалось от маузерского. Скорее всего, это было связано с вопросами соблюдения авторских прав. Кобура была сделана по образу маузеровской, но в ней помещался еще шомпол и вот такой длинный магазин. Пистолет ставился вот на такие направляющие. Соответственно, у него увеличивалась шахта магазина. Был сделан еще один фиксатор магазина, который находился в пятке кобуры. И вот в таком виде его можно было использовать как легкий пистолет-карабин. Під час окупації для потреб Вермахту та СС було випущено близько 319 тисяч пістолетів. Пістолі 640Б використовувався у лінійних частинах Ваффен-СС та колаборантських національних формуваннях. Качество тих пістолетів було ніже. Зв'язано з чим це було, ну,
точно сказать невозможно. Ну, либо качество материалов, либо, собственно, может быть, не очень хотели бельгийцы работать и на немцев. Но, тем не менее, пистолеты эти исправно работали и воевали на обеих сторонах. Как со стороны антигитлеровской коаліції, так і на стороні німців. Цей час Сев з групою конструкторів утік до Британії. Начебто з собою він прихопив і технічну документацію. Уза як невдовзі у Енфілді почали випускати британські хай-пауери. Принаймні, так про це говорить офіційна легенда. Насправді, сам факт випуску пістолетів у Енфілді не підтверджений ніякими документами. Канадці в той же час виготовляли хай-пауери для Китаю. Не маючи технологічних карт, технарі з компанії Джона Інгліса розібрали 6 пістолетів і наново створили креслення. Таким чином, до кінця війни у Торонто було випущено ще понад 151 тисячу пістолетів. В 1942 году английское правительство направило заказ с компании John Inglis and Company, расположенной в Торонто, Канада, заказ на изготовление пистолетов High Power, потому как оно уже выпускало ручные пулеметы Бренд и в большом количестве, то есть это был уже проверенный, надежный партнер, качество пулеметов Бренд не вызывали никаких нареканий. И в качестве основного подрядчика была и выбрана именно эта фирма. Пистолеты выпускались двух типов. Они имели свою маркировку и получили название номер 1 МК-1 и номер 2 МК-1. Номер 1 МК-1 это получил наименование пистолет с регулируемой планкой и пазом под приклад. Приклад отличался от того, что делала фабрика Herstal FN. Он очень напоминал маузеровский. Защелка была совершенно точно такая же. И в таком виде использовался для стрельбы на дальние дистанции до 500 метров. Номер 2 МК-1 отличался от него тем, что не было регулируемого прицела, был обычный постоянный прицел. Если бельгийские пистолеты отличались высококлассным воронением, то канадские пистолеты фосфатировались. Розподіл сфер впливу між Кольтом та Фабрік Національ мав розмежування не лише за географією, а й у калібрах. Браунінг далекоглядно передбачав переваги 9 на 19 Люгер. І час лише підтвердив правоту майстра. Натомість популярність набою 45 ACP, будемо відверті, довгий час трималася лише на американському патріотизмі. Була увідена перспектива Браунінга нового 9-мм патрона Парабеллум. Фактично він как бы предопределил то, что в дальнейшем этот патрон станет самым массовым и стандартом как для всего армейского оружия. Конструктивно High Power відноситься до пістолетів з рухомим стволом, щепленим із затвором. Але якщо у Кольті 1911 ствол опускався донизу за допомогою так званої сережки Браунінга, то у High Power Метр застосував інший різновид цього вузлу. Казенна частина ствола опускалася після пострілу за рахунок взаємодії скошеного вирізу на приливі ствола та виступу рамки. І у такий спосіб виходив зі щеплення із затвором. Ця схема забезпечувала плавний рух частин конструкції, а відтак і вищі експлуатаційні характеристики. В качестве предохранительных устройств был безопасный взвод курка. В этом положении при нажатии на спуск выстрел не происходил. Во взведенном положении сзади на рамке был предохранитель, который запирал и затворную раму, и курок. И при нажатии выстрел не происходил. Еще был сделан один интересный предохранитель, так называемый магазинный. При вынутом магазине спуск не происходил. Ще однією візитівкою High Power є розрізненість ударно-спускового механізму.
Справа у тим, що тяга, яка передає зусилля зі спускового гачка на курок, не має жорсткого контакту із курком і змонтована на затворі. Тому постріл ніколи не відбудеться, якщо затвор не стоїть у крайньому передньому положенні. Вада такої схеми – у неможливості регулювання зусилля спуску. Та зрештою цей пістолет розроблявся насамперед для військових, а не для вибагливих гурманів. Браунінг Хайпауер першим у світі отримав магазин на 13 набоїв і став уособленням компактної вогневої міці. Набої у ньому розташовувалися зігзагом з однорядним подаванням. Пізніше для цього пістолета випускалися магазини міцністю до 20 набоїв. Многозарядные пистолеты разрабатывались и до этого. Ну, вспомнить Маузер К-96, 10 патронов, шахматное расположение. Все вроде как похоже. Можно вспомнить пистолет Токарева, экспериментальный, в котором тоже использовался 20-зарядный магазин с расположением патронов в шахматном порядке. Но Хайпауэр – первый серийный пистолет, в котором такой двухрядный магазин стал как штатно, сразу стандартно его комплектации. 9х19 Люгер – найбільш поширений у 20-му столітті пістолетний набій. Він забезпечував комплексу хороші робочі якості. Початкова швидкість кулі – 350 метрів на секунду. Ефективна відстань ведення вогню – 50 метрів. Очень высокая точность боя пистолета. Начальная скорость пули 350 метров в секунду позволяла обеспечить достаточную носительность траектории и точность. И надо сказать, даже современные выпускаемые пистолеты, Браунинг именно такого типа, ну, более поздней модификации, с регулируемыми прицельными приспособлениями используются стрелками. То есть точность вполне достаточна для того, чтобы участвовать в спортивных соревнованиях.